мої любі другани та подружки. В ефірі я, Маргарита, та моя чудова колега Даша. Саме цей випуск ми вирішили присвятити подіям, які відбувалися у нашому місті. Нам важливо, щоб ви, наші телеглядачі, отримували порцію найкрутіших подій і йшли ногу часом. 1, 2, 3, поїхали! Стоп! Що потрібно зробити, коли тобі потрібно записати сюжет, а у тебе ані камери, ані мікрофону, і прес-анонсу немає? Викликати на допомогу Ростислава та Ангелінку. Ці двоє суперкореспондентів завжди знають, як висвітлити подію якнайкраще. Звісно, що не зробиш задля зустрічі з нашим улюбленим міським головою Івано-Франківська. Увага на екран! Спортивна спартакіада! Привіт всім! З вами знову телепроект «Подружки». Я Струк Ангеліна та Ростислав Ворог. Сьогодні ми зібралися на всесвітніх змаганнях з гімнастики. Давайте подивимося, як виступили наші конкурсанти. Вітаю, Струк Ангеліна, телепроект «Подружки». Як вам атмосфера тут? Дуже гарно, міжнародні змагання, вже в черговий раз до нас приїхали гості з Франції, гості з Кишинева, з Молдови, з України, з Києва, зі Львова, з інших міст. Тому дуже гарні змагання і ми підтримуємо, щоб гімнастика в місті Франківську розвивалась. Які плани на майбутнє на рахунок змагань? Будемо розширювати географію учасників, щоб було більше ще країн, більше учасників, щоб цього року до 100 учасників. Я думаю, що наступного року буде 120-150 учасників. Чи є плани, саме яких країн ви хочете запросити до цих змагань? Ну, я думаю, що будемо старатися з Польщі, Угорщини, Румунії, наших сусідів, де в нас є міста-побратими, де є міста-партнери, тому і ми їх обов'язково запросимо. У 2018 році наша землячка, українка, виграла на чемпіонаті світу в Туреччині. Вона виграла ці олімпійські змагання. Чи запалила зірочка на цих олімпійських змаганнях? Чи буде нова олімпійська переможниця? Від того, як ми будемо підтримувати всі, як будуть готуватися, у нас є видатна наша спортсменка Дар'я Згоба, яка представляла Україну і на Олімпіаді і здобувала медалі. Тому я думаю, що в нас хороші є традиції, обов'язково будуть в майбутньому олімпійські чемпіони, олімпійські переможці, медалісти. Скільки країн зараз присутні на цих змаганнях? Три країни присутні на цих змаганнях. Франція, Молдова і Україна. Побажайте щось нашим телеглядачам. Вітаємо, займайтеся спортом, займайтеся гімнастикою, бо, направду, це дуже благородний вид спорту. Добре, дякую вам за інтерв'ю. Що ж, змагання закінчились. Конкурсанти виступили на відмінно, а Україна представила себе гідно. Сподіваюся, на цих змаганнях засяяла зірочка майбутньої чемпіонки світу. З вами був ваш улюблений телепроект «Подружки». Посміхайтеся частіше. Дашо, а куди ми їдемо далі? Не підскажеш? Би знала, то й б сказала. Але здогадуюсь, що наша наступна станція буде у раю, з якого вигнали чимало лемків. Саме в таку історію потрапила наша колега Вікуся. Служена артистка України Галина Баранкевич пустила нас за коліси, за що їй окрема подяка. Привіт! З вами Вікторія Куцій, і ви дивитесь телевізійний проект «Подружки». Наша творча команда запрошена на концерт заслуженої артистки України, пісні та історії лемків у виконанні Галини Баранкевич. Драма, концерт, вигнання з раю – це близько 20 автентичних пісень у супроводі оркестру та хору молодих акторів театру. Драма на основі реальних подій. Все це ми побачимо під час концерту Галини Баранкевич. Тож, відкриємо дивовижний світ лемківської пісні.
Скажіть, будь ласка, як триває підготовка до концерту? Підготовка сама, коли передпрем'єрна була, то тривала майже півроку. А сьогодні виставу ми в Івано-Франківську гратимемо вже втретє. І, звичайно, репетиційний процес, тобто тиждень вокальних репетицій, зведених. Ну і, звичайно, сьогодні головна саундчек, звук, оркестр, вокалісти, я як солістка, всі разом. Тому активно, звичайно, в такій великій формі підготовка йде велика, активна і натхненна, віддача наповну, як то кажуть. Який момент підготовки вас особисто вразив? Ой, завжди найбільше вражає, завжди найбільше тішить і так само дивує готовність людей до концерту, до певного продукту, до виходу на сцену, тому що саме в таких масштабних заходах дуже відчувається любов моїх колег, музикантів, зокрема, акторів, любов, бажання, натхнення до професії, до виходу на сцену, як то кажуть, таке завзяття. Тому, насправді, ту підтримку, яку я маю, я можу побажати кожному артисту, кожному вокалісту, кожному актору, тому що те, що я отримую, яку віддачу я отримую від оркестрантів, від вокалістів, від акторів, я думаю, що мої колеги, які поза театром, можуть мені так щиро позаздрити. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо не втратити свої національні корені і чому вони криються? Найперше – це пам'ять, також не лінуватися, а навпаки цікавитися, спілкуватися зі своїми дідусями, бабусями, які ще при житті можуть нам розказати про своїх предків. І взагалі є така думка про те, що кожна нормальна людина, чи то українець, чи то людина будь-якої іншої національності, повинна знати поіменно і в прізвищах всіх родичів своїх до шостого коліна. Тому така практика має існувати в кожній родині, в кожній сім'ї, тому що якщо ми знаємо свою історію, лише тоді ми можемо формувати своє сьогодення, своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. І наостанок побажайте щось нашим телеглядачам. Я дуже люблю ваш телеканал, люблю ваші програми, і я щиро бажаю всім вам, дорогі, любові найперше, завжди такої гарної, гармонійної, теплої, сонячної погоди, як сьогодні. Нехай вона буде не лише на вулиці, нехай вона буде в кожного у вас в душі. Гарних пісень, гарного настрою, і великого щастя. А кожен з вас знає, яке щастя і що в цьому слові є заховане. Кожен для себе. Що ж, ради долучити вас, любі глядачі, до такого цікавого дійства. Що ж, сподіваюся, що Галина Баранкевич вразить нас знову і знову. До зустрічі, любі телеглядачі, і посміхайтесь частіше! Сашо, а ти в курсі про оленів, у яких із голови стирчать дивні коріння? Я не знаю, де такі чудотварини існують. А ти знаєш? Не знаю, але в курсі, хто співає про це. Гуртік в рамках всеукраїнського туру. Що ж тут говорити? Давай дивитися. Гуртік – тверезість та культура. Саме так перекладається популярний в Україні гурт, фронтменом якого є Віктор Бронюк. Саме у 2005 році було створено цей гурт у місті Вінниця. Проте успішність до гурту прийшла після співпраці з відомим продюсером Олегом Збарашчуком. Що ж, давайте дізнаємось, як нашим гостям співається в Івано-Франківську і куди вони попрямують далі. Привіт, як вам сьогоднішня атмосфера і взагалі атмосфера Івано-Франківська? Прекрасна атмосфера, гарний день, вже нарешті такий сонячний весняний день. Прекрасним настроєм. Бачите, приїхали сьогодні в ваше місто. Чекаємо на концерт. Яка пісня з вашого репертуару вам імпонує найбільше? Всі. Я майже всіх пісень є автором. Це, знаєте, це все одно, що записувати батька багатодітного, яка ваша дитина найулюбленіша. Правда, неправильно. Кожна пісня – це окрема історія. Вона по-своєму відображає якийсь емоційний стан, якісь переживання, якусь частину життя. І напевно, що найблизька за змістом, за емоціями. Нескромне питання. Чи можете ви, як ваша ласка,
наспівати один приспів із вашого репертуару? Сьогодні не один приспів, сьогодні буде майже 2 години концерт. А яку ви знаєте пісню? Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Як бачите, телепроект «Подружки» дуже добре підготувався до цього концерту. Катя, грай! Що ж, ми потанцювали під супертреки улюбленого гурту багатьох українців і задоволенням відчули ритм. Ну що ж, а ми в нашій магічній валізі несемо більшість треків гурту «Тік». А це був телепроект «Подружки». І посміхайтеся частіше! Кіпіш, кіпіш! Я не знаю, що там далі. А ти знаєш? Маргарита, не треба мене підштовхувати у плече. Я теж не знаю. І за цього хвилююся. Тоді знаєш, що я тобі запропоную? Просто, коротко і ясно. Танок. Танок? Ну так, танок на Майдані Конго. Маргарита та Карінка якраз у них на концерті. Підтанцьовують. Що ж, дивимось. Я тебе шукаю, а-ля вовки калачі.
нашим любим телеглядачам. З вами, як завжди, найулюбленіший телепроект «Подружки». З нашою командою ми вам повідомляємо про цікавіші і цікавіші події. І з вами сьогодні я, Каріна Кіндра, та моя колега Вероніка Нікітенко. Тож ходімо слухати наших найулюбленіших Фогота та Фозі наживо. Бо прийшла весна, а ми відкриті до нових вражень. Чи подобається вам наше місто і як запам'яталося перший ваш концерт в Івано-Франківську? Місто подобається, але перший концерт... Ти пам'ятаєш перший концерт в Івано-Франківську? Ну, пам'ятаю. Ти повинен пам'ятати. Так. Я не пам'ятаю, а він все в нас пам'ятає. Це був передвиборчий концерт, нащо його пригадувати зараз. Ну, якраз вибори, може, про це хочете говорити. Охарактеризуйте, будь ласка, стиль гурту «Тинок на Майдані Конго». Hard and heavy. Побажайте щось на... Побажати? Побажайте щось наостанок нашим глядачам та вашим прихильникам. Бажаємо вам щастячка, здоровлячка, усіляких гараздів, файної, хорошої музики в житті. Ну і посміхайтесь, вам це личить. Пані Оксана, вітаю. Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена пісня з гурту «Танок на Майдані Конго»? Моя улюблена пісня цієї групи «Люди-люди». Вітаю, мене звати Каріна і в мене є до вас декілька запитань. І чим саме подобається вам гурт «Танок на Майдані Конго»? В принципі, я слухаю «Танок» ще з 2000 року, тому назвемо так, що я фан «Танка на Майдані Конго». То чому саме українські гурти можуть приїздити до нас в Івано-Франківськ і щоб показати таке відкриття? Ну, наскільки мені відомо, то танки взагалі в Івано-Франківськ люблять їздити. Але ну, якщо розрахувати так, що це харківський гурт, який співає з 98-го року на українській мові, то тільки це дуже великий плюс для об'єднання України як такої. Люди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті. Всі дуже гарні, і я молодець. Тож, слухайте своє українське. Ми з телепроекту «Подружки». І ми за якісну музику. З вами були Каріна Кіндрат та моя колега Вероніка Нікітенко. Та гурт «Танок на Майдані Конго». До зустрічі! Посміхайтеся частіше! І буде так, в житті може статися все інакше, як хотілося б. Ви можете не захотіти їхати далі, але машина не зупиниться. Так ви не зможете нічого зробити, окрім того, щоб всміхнутися. Всміхнутися – це найоптимальніший вихід двох подружок із складної ситуації, що сталося. Але у житті найголовніше – це знати свій напрямок. Тому, любі подруги та другани, усміхайтеся частіше!